Martin Richter. Martin! Прошу допомогти. Простий. І жодним нема ніяких магнітів, невидимий, ні? Скажи, хлопчик, простий канат? Простий канат. А, для тих, хто пропустив, у нас ще тільки що було два каната, я зробив один. Ясно. Давайте так спробуємо. Мене питають, чи можеш ти зайти далі? Можу. Просто ці кінці можна просто відірвати. Чи можу я зайти ще далі? Так. Фокусники завжди шукають проблеми. Вони можуть знайти безвихідну ситуацію. Деколи можна повернути кінці, просто треба знайти м'яку точку. А для тих, хто пропустив, секунду назад у нас ще не було кінців, да? А потім їх повернули. Ясно. Він зробить таку невеличку вибку. Перевірте, чи вимка проста. Так, є вимка. Передивіться. У нас є сигарета. Начнемо прикурювати. Да, це останній сигарет. Прибудьте дуже уважно. Бери сигарету. Відправляй. О, ні. А наскільки, будь ласка, все нормально? Все нормально, так? Да? Давайте поаплодуємо нашим хлопцям! Я вже не впевнився, що це 19. Є бажаючі? Бо якщо ні, то будемо самі підходити. Веселі Україна! Так, будь ласка, мені потрібно два мужчини.